Парі Даванова, зустрічайте юних ритмоловів і співайте разом з ними! Ваші оплески! Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім, що у нас є, знання, наші мрії, наше майбутнє. Сотні думок і сотні пісень, новий ранок і я вірю у наступний день. Радіють нам щодня знань хранителі, сміхайся нам, пишайся нам, ми вчителі. Вчитель – це майбутнє нашої сильної, могутньої і незалежної держави. При роботі з дітьми найважливіше – це любити свою роботу, розуміти їхні потреби і цінності. Вчитель повинен бути їх наставником, порадником, другом. Тому мені цікаво з ними, не тільки на уроках, але й поза ними. Це коли діти головні в класі, а вчитель просто координує їх дії. Діти знають у деяких питаннях більше, ніж ти. Це треба усвідомлювати. Це як дотик метелика. Коли ти доторкнувся до душі дитини, ти відчуваєш її, і вона відчуває те, що ти хочеш вкласти в її душу. І бути з ними на одній хвилі. Раніше професура, коли зверталась до своїх студентів, казала: «Добрий день, колеги». Якщо ти закоханий у свою спеціальність, навчання дітей буде максимально креативним та продуктивним. Щоб було кайфово і учневі, і вчителеві. Найважливіше бачити в кожному з них особистість. Вони будуватимуть майбутнє нашої країни. Та вчитися від свого предмету. Тоді все буде офігенно. Вони перечитали нам книжки. Оплески нашим прекрасним діткам! Браво! Який крутий, щирий виступ у них вийшов! Класний вийшов номер! Топ-100 вчителів з'являлися на ваших екранах. Я думаю, багато хто з вас себе впізнав. Ну і, звичайно, ми дякуємо Дімі Монатіку за пісні, які надихають. Це такий був невеличкий урок музики від наших талановитих дітей. Давайте ще раз поаплодуємо!